У місті Олександрія відбулася церемонія спуску на воду четвертого фрегата проекту Міку, А 200 Н, збудованого для військово-морського флоту Єгипту. Ця подія відбулася в рамках проведення оборонної виставки Едас 2023 у Каїрі, де новий фрегат Алджайба був вперше спущений на воду. У вересні 2018 року командування військово-морських сил Єгипту уклало контракт із компанією Зесахкрапамарин Системс» на постачання чотирьох фрегатів проєкту МІКУ А200Н. Загальна вартість замовлення становить 2 мільярди євро, що дорівнює 500 мільйонам євро за кожен фрегат. Єгипетський флот отримав три кораблі, побудовані в Німеччині, та один, збудований в Єгипті. Роботи з проєкту офіційно розпочалися у серпні 2019 року, і головний фрегат «Ал-Езис» був закладений у 2020 році. Цей корабель був переданий командуванню військово-морських сил Єгипту 14 жовтня та прибув до Єгипту 2 листопада 2022 року. Другий корабель серії 905 Алкеа. Був переданий військово-морським силам Єгипту в травні 2023 року та прибув до Олександрії у червні 2023 року. Третій фрегат, 909 Алкадер, був закладений у 2021 році і спущений на воду в квітні 2022 року, а в даний час він знаходиться на етапі випробувань. Четвертий корабель Алджаїба. Був закладений на верфі єгипетської суднобудівної компанії Олександре Шип'ят в Олександрії в березні 2022 року. Ці чотири фрегата класу Мику призначені для заміщення застарілих кораблів класу Алавер Хезарт Пер і у складі високомолекулярні сполуки Єгипту. Замовлені військово-морськими силами Єгипту фрегати А200 НМИКУ представляють сучасну версію цього класу кораблів за рахунок встановленого обладнання та систем озброєння. Загальні параметри Міку А-200Н включають довжину понад 121 метр, ширину 16,3 метра, водотоннажність 3700 тонн та екіпаж у складі 110 осіб.